Головна команда країни не змогла вдруге обіграти Ірландію у рамках Ліги націй у Польщі. Україна провела свій домашній матч відповідь проти збірної Ірландії. 8 червня у першій зустрічі саньо жовті здолали суперників, проте цього разу перемогти не вдалося. Рахунок матчу 1-1. У першому таймі гра в українців зовсім не клеїлась. Неточні передачі, відсутність яскравих гульових моментів. І до того ж, травма Малиновського вже на 27-й хвилині. Як наслідок, 1-0 на користь Ірландії. Центральний захисник оранжевих вдало пробрався через центр поля та відкрив рахунок поєдинку. Скоріше за все у перерві Петраков провів хорошу мотиваційну розмову, адже вже на перших хвилинах другого тайму з передачі Андрія Єрмоленка гол на своє ім'я записав Артем Довбек. Варто відмітити і голкіпера синьо-жовтих Дмитра Різника. Попри те, що у цій грі він дебютував за збірну на офіційному рівні, його ж глядачі визнали і левом матчу. Таким чином Україна втрачає два очки, проте залишається лідером своєї таблиці. Долю путівки до елітного дивізіону Ліги Націй синьо-жовті розіграють вже у вересні, де на них чекає матч з Вірменією та два поєдинки з шотландцями.